Нам надали перелік пул з 80 об'єктів, які теоретично можуть бути в результаті проведення капітального ремонту переоблаштовані під соціальне житло. Для того, щоб людям надати не тимчасове місце проживання, а постійне. Без права приватизації, ну, але там муніципалітет буде далі розглядати це питання. Тому зараз проводиться у нас робота в цьому напрямку. На цьому тижні мною була проведена нарада із представниками територіальних громад. У нас є два проекти, які фінансуються Європейським інвестиційним банком, з точки зору, куди можуть претендувати це соціальне житло. І територіальні громади, ми будемо працювати далі. Зараз задача така, що територіальні громади, які надали нам свої пропозиції, ми проаналізуємо, і районні військові адміністрації в тому числі приїдуть і на місцях продивляться, ми також будемо їхати дивитися на ті об'єкти, які вони запропонували, і будемо включати максимальну кількість таких об'єктів, подавати для того, щоб отримати фінансування під реконструкцію такого соціального житла для будівництва. Тому що, ще раз повторю, право на житло є одним із базових прав внутрішньо переміщених осіб, які ми маємо сприяти їх реалізації.